Вітаю! Це ютуб-канал Ростислав Продакшн. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Засновник Pink Floyd написав скандальне звернення до Зеленської. Закликав піти на поступки РФ. Один з колишніх лідерів Pink Floyd Роджер Вотерс розлютив фанів своїми заявами про війну в Україні. Музикант Роджер Вотерс написав відкритого листа до першої леді України Олени Зеленської на своїй сторінці у Фейсбук. У скандальному зверненні засновник Pink Floyd закликав Україну відмовитися від західної зброї та піти на поступки у перемовинах з країною-агресоркою. Написати листа Вотерс вирішив після того, як прочитав промову пані Зеленської у матеріалах BBC. У інтерв'ю перша леді сказала, чим більшою буде підтримка України, тим коротшою буде криза. Однак музикант запевнив, що вона помиляється. Якщо під підтримку України ви маєте на увазі продовження поставок Заходу зброї арміям київського уряду, то, боюсь, ви трагічно помиляєтесь. Підкидання палива у вигляді озброєнь у пожежу ніколи не допомагало скоротити тривалість війни у минулому. І не допоможе зараз, заявив Вотерс. І це буде продовжуватися менше часу, якщо буде дійсно потужна допомога. І все це може припинитися, коли санкції на Росію почнуть дійсно потужно діяти. І тоді і економічна криза в Європі відступить, коли агресор просто зупиниться і схаменеться. Крім того, музикант закликав першу леді звернутися до президента Володимира Зеленського з проханням повернутися до його раніше заявлених намірів. Вотерс запропонував президентові України припинити громадянську війну на сході країни, встановити мир на Донбасі та надати часткову автономію Донецьку та Луганську. До того ж, артист запропонував ратифікувати та реалізувати решту мінських домовленостей. На жаль, ваш чоловік погодився з цією тоталітарною, антидемократичною відмовою від волі українського народу і сили крайнього націоналізму, які приховувалися в тіні, відтоді правлять Україною. З того часу вони також перетнули ряд червоних ліній, які були чітко визначені протягом кількох років вашими сусідами, а саме Російською Федерацією. У результаті вони, крайні націоналісти, поставили вашу країну на шлях цієї катастрофічної війни, звернувся до Зеленської Вотерс. Таке повідомлення від засновника Pink Floyd неабияк обурило та розлютило його шанувальників з різних країн, що виступають проти війни в Україні. У коментарях до публікації користувачі написали, що Вотерс, ймовірно, з'їхав з глузду та перейшов на сторону Путіна. Краще б ви створювали музику. Ви зовсім не розумієте, що насправді відбувається. Припиніть звинувачувати жертву, Роджер. Путін – вбивця. Ви маєте написати Путіну, нехай поверне Україні її землі. Спробуйте тепер заспівати для батьків вбитих в Україні дітей, пишуть користувачі у мережах. Здається, Роджер передивився пропагандистських новин і взагалі не розуміє, що відбувається. Друзі, ви уявляєте, ще досі існують такі люди. Хоча дивно, нещодавно Pink Floyd разом з Андрієм Хлевнюком записували відео, де вони співали «Ой, у лузі червона калина». Здається, Роджер дуже і дуже заплутався. Can you ever imagine a day? Whereas some people suggest there might have to be compromise. Can you ever imagine that? Ми вже чуємо такі заклики з інших країн, але в Україні, я не знаю, мені здається, таких людей немає. Українці обрали шлях опору. Друзі, дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Ми сила і нас не зламати. Слава Україні!